Наші діти Марія ростуть, ніби трава. Чорні робочі долоні, стрижена голова. Зранку стоять на зупинках, неприкаяні як пірати. Тимчасова адреса, країна напівжива. Мають свої страхи, шанують свій закон. Не потребують змін, сміються із заборон. Які можуть бути зміни в тому, чого не існує? Які заборони можуть бути під час похорон? А ось твій Марія син говорить дивні слова. Бачить різні знамення, чинить різні дива. Стверджує нам уперто, що сила в любові, так ніби саме з любові росте трава. Не знаю, от ми сьогодні зупинялися на заправці, там був телевізор, і там були російські новини. І якщо білоруси дивляться російські новини, то навряд чи вони мають доступ до правдивої інформації. Очевидно, що їм це показують так, як це потрібно Криму. Тому що те, що я подивився, це, звичайно, має дуже віддалений стосунок до реальних подій в Україні. Знаєте, мені здається, з огляду на поведінку нашого спільного сусіда, ми просто приречені на дружбу. Ми просто приречені на якусь кооперацію і на те, щоб підтримувати один одного і допомагати один одному. Незалежно від того, хто нас буде при владі.